Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю, це програма «Тернопільська погода» на телеканалі ТВ4. 25 квітня 1901 року першим американським штабом, де запровадили автомобільні номери, став Нью-Йорк. Та ми з вами по традиції не перестаємо говорити про погоду, тож далі продовжують тернополяни. Доброго дня, мене звати Юля, і зараз я розкажу вам погоду по області. Хмарно з проясненнями, без опадів, температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 15-18 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 16-19 градусів тепла. П'ятого квітня – Міжнародний день доньки. Це в першу чергу свято любові, тепла і турботи. Тож у цей день міцно обніміть своїх дочок, так скажіть, як сильно ви їх любите. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.